свою програму. Це керівник оркестру «Аркан» Сергій Орел, Надвірнянщина. Які ваші враження сьогодні від фестивалю і загалом що від нього очікуєте? Ну, по-перше, я тішуся, що це Коломия, тому що я родом з Коломиї. Тут прийшло моє дитинство. І взагалі Коломия, так як Заріщики багаті на помідори, так Коломия багаті на таланти. І я тішуся, що такий форум, величезний форум, проходить в Коломиї. Враження. Ми працюємо. Люди мистецтва сьогодні працюють для задоволення людей, які тут є, для того, щоб це свято пройшло дійсно на тому рівні, на якому у нас Говерла, на якому у нас був Олекса Довбуш. І ми, продовжуючи того роду, ми гуцули. Скажіть, будь ласка, переважно на фестивалях з'являються нові імена, нові таланти. От сьогодні можна очікувати цього від фестивалю? Я надіюсь, що молодь Західної України буде продовжувати наші народні традиції, фольклорні традиції. І я вважаю, що таке місто, як Коломия, і взагалі наша вся Гуцульщина, вона ніколи не загубить ці таланти. І ми просто-напросто очікуємо нові яскраві імена. Можна кілька слів про ваш оркестр? О, оркестр вже має великий життєвий шлях, 24 роки. Скоро ми будемо відмічати чвертьстоліття. Оркестр пропагує все своє життя народну гуцульську музику і музику всього Карпатського регіону. Ми об'їздили півсвіту, ми бували в Канаді, в Штатах, всю Європу з'їздили. Але задоволення завжди грати у себе на батьківщині для своїх людей. Сьогодні дуже часто, зокрема, депутатський корпус говорить про те, що в Україні є проблеми з українською мовою, з українською культурою. На ваш погляд, вони є і в чому полягають? Вони є в нашій свідомості. Якщо всі українці будуть знати, що маму не можна продати, так, свою рідну землю, свою рідну мову, свою рідну культуру, аж тоді буде Україна. А оскільки люди піддатливі от інформаційним цим поганим тискам, так, і піддатливі, особливо молодь, так треба буде все ж таки нам, старшому вже поколінню, нам треба буде з цим просто боротися, виховувати. Я надіюся, що якщо змалку кожній сім'ї ми будемо цим займатися, то Україна буде, і як вічно, як жива, як музика. Дуже гарно. І ще, що сьогодні ви запропонуєте телеглядачам, слухачам сьогодні, загалом глядачам під час фестивалю? Кращі зразки гуцульської музики. То, що належить моєму оркестру і моїй творчості. І я вважаю, що ми сьогодні будемо дарувати все найкраще, що має Гуцульщина. Я дякую Сергію Орлу. Я сподіваюся, що ви будете продовжувати слідкувати за нашими включеннями. Ви побачите все найкраще, що вам подарує Гуцульщина і оркестр «Аркан». І чекайте наступних наших включень. За древнім полонинським звичаєм проженемо отари через ватру, аби ніяка пошесть не нападала, аби вітри з блискавицями не порозганяли, аби злі духи у провалля не завели, щоби всі полонини й гори тішилися нашим живим духом. Бережімо нашу живу, невмирущу ватерку. Ми звертаємось до тебе, вогне наш, запалений від Божої іскри. Очищай наші душі від скверни. Фестивальний факел запалює перша заслужена артистка України з Гуцульщини Оксана Затварська. Освіти нам, матерко, нашу долю. Звертаємось до тебе, вогне наш, обігрій і звесели наші серця.